Доброго вечора, всіх вітаю. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи все окей зі звуком та з картинкою. Якщо так, то будемо через хвилинку розпочинати. Окей, супер. Тоді ми готові розпочинати наш черговий урок. Урок 6, попри зовнішні перешкоди. Рада, що в багатьох є змога сьогодні доєднатися до нашого уроку з бізнес-англійської, а саме заняття на тему Legislation in English, тобто законодавча англійська, так, або англійська пов'язана з сферою юриспруденції. Тож, давайте поговоримо про структуру сьогоднішнього заняття. So today we're going to talk about the terminology of legislation. So what is legislation? Сьогодні ми поговоримо про визначення, що таке legislation, так? Які можуть бути значення цього слова. Common features of legal English – це типові риси, притаманні legal English, англійський юридичний, так? Legal vocabulary, тобто нові слова та фрази в контексті. Our grammatical topic for today is reported speech statements. Сьогодні ми поговоримо про непряму мову, а якщо більш точно, то твердження в непрямій мові, тому що також є reported questions, but it's not our today's topic. And as usual, useful links with vocabulary, articles, video content, and whatnot on the topic of legislation. Okay, so let's get straight to the point. And first of all, the definition, визначення, definition. So what is legislation? Legislation is a law or set of laws suggested by government and made official by parliament. Це таке одне визначення, так? Legislation – це закон або група законів, так? Набір законів, які запропоновані урядом та прийняті парламентом. Government – це у нас і уряд, і влада. Тобто може бути generally government or just like one part of official government. And the second definition is also a process of making rules or laws. Тобто процес створення законів та правил. And our examples of sentences with the word legislation. So there are some ambiguities in the legislation. Ambiguity – це в нас неточність, якась така сіра зона, так, щось, якісь розмиті формулювання. Це ambiguity. So there are some ambiguities in the legislation. Such an unpopular legislation is unlikely to be introduced before the next election. Таке непопулярне законодавство, unlikely, не схоже на те, що його ведуть, так, або запровадять до нових election, виборів. Тобто, зазвичай в нас речення на тему, забігаючи вперед, речення там пов'язані з цією темою будуть довгими, будуть складними, так, для перекладу, будуть наповнені пасивами, такими дуже офіційними, так, без метафор тощо. Але вони дуже легко перекладаються, наприклад, за допомогою різних перекладацьких там додатків, бо вони дуже типові, тобто повторюються одні і ті ж конструкції з разу в раз. І зараз ми про це поговоримо. So, common features of legal English – це типові риси, features legal English, юридичної англійської або легальної англійської. Так? So, influence of Latin and French – це перша така риса, це вплив латини та французької мови. Дуже багато є запозичень, so many words are borrowed from either Latin or French. For example, bona fide or de facto. So those words may have alternative in English, but in legal language, the original Latin or French word is used. Тобто, незважаючи на те, що ці слова мають англійський аналог, такий, який використовується, так, не простий, тобто може бути складніший аналог, більш формальний, все одно
в юридичних якихось текстах буде старий французький або латинський варіант. Ну, наприклад, only bona fide members of the company are allowed to use the logo. Bona fide means real or genuine or actual members of the company. Тобто справжні, достовірні, так, реальні члени компанії, їм дозволяється використовувати лого. У нас є слово genuine, we can replace bona fide with genuine, actual, real, true members, but we still use this old-fashioned Latin term because it's the feature of legal English. The second example, the island has been de facto divided into two countries. Так, острів був фактично розділеним між двома країнами. Ми можемо замінити de facto by some English expression like in reality, or in the actual situation was that the island was divided, but nonetheless we use this old-fashioned Latin option because this is some official statement. And once again, here we've got passive. І окрім того, що тут у нас використовуються якісь такі латинські чи французькі кліше, знову ж таки пасив, так, є розділеним. Тобто legal English has many instances of usage of passive. So passive is very popular in legal English. Next feature, the usage of pairs of words from different languages led to the emergence of mixed language doublets in legal language. Що це означає? Це використання пар слів з різних мов, яке привело до появи таких міксованих мовних дублетів в юридичній англійській. So how does that look like? Тобто в нас є два слова, які по суті несуть в собі одне і те ж значення, але в легальних юридичних формулюваннях будемо використовувати не одне, а і те і інше. Ну, наприклад, breaking and entering – це проникнення, так, в будинок, чи в якесь там майно, там, житло тощо. Це breaking and entering. We can just say breaking, or we can just say entering, but we say both. Тобто ми говоримо цю пару, повторюючи слова, які мають, по суті, одне і те ж значення, якщо справа йде про юридичний текст. So English breaking and French entering, and we've got a crime. The crime is called breaking and entering. He was accused of breaking and entering into somebody's real estate. Fit and proper. So fit and proper means fitting or something that is kind of appropriate, так, належний. Але в юридичному тексті у нас буде використовуватись одразу два слова. It was a fit and proper sentence. Sentence у нас вирок, так, а не речення в даному контексті. Fit and proper means appropriate. Or lands and tenements. This is like land and all that is on that land, all the stuff that persons own, тобто земля та майно, тобто те, що на цій землі знаходиться. Ці слова йдуть в парі. One of them is English, the second one is French, and they always come together. You cannot just say lands or just tenements, you have to use them both. Or will and testament. Will – це в нас заповіт, testament – також заповіт. Так? В легальній англійській ми використовуємо одразу два разом. Тобто, according to his will and testament, the main part of his property was distributed between his partners or sons or whatnot. Тобто у нас ми можемо використовувати тільки один варіант, так, якщо ми просто розповідаємо про чийсь заповіт. Але в офіційних документах у нас буде одразу два оці дублети. One from English, the second from Latin, or one from French, the second from English, and vice versa. Legal and one more feature. Так, наступна риса Legal English – це те, що Legal English contains some words and titles, such as employer and employee, lessor and lessee, in which the reciprocal and opposite nature of the relationship is indicated by the usage of alternative endings er, or, and e. So, what does that mean? Що це означає? Дуже часто в Legal English у нас є такі якісь стосунки між людьми, які описуються двома іменниками з різними суфіксами. Ну, наприклад, у нас є employer – це роботодавець, відповідно, так, наймач, та employee – це працівник.
У нас є lessor and lessee. Lessor – person who is like a landlord, and lessee is the person who is a tenant, тобто житель якоїсь орендованої нерухомості, у нас lessee відповідно. І, тобто, у нас така в цих суфіксах ідея субординації, тобто стосунків між ними. Employer, like person in charge, and employee is the person who is subordinate to the employer. Lessor is the owner, and lessee is like a person who is subordinate to the lessor. І оцей суфікс «і» – це такий типовий, так, французький теж суфікс, запозичений з французької, тобто в нас є там ще слова там fiancé, fiancée, and so on. Тобто у нас такі, ці суфікси видають взаємний характер стосунків, reciprocal. Reciprocal означає взаємний або протилежний. So we have like pairs of words and meaning of those words is changed through the suffix. Okay, let's proceed to some vocabulary. So we've got a few words. У нас тут декілька слів. У нас немає перекладу, а є речення в контексті. Тож ми будемо намагатися угадати. Так? We will try to guess the meaning, and after that we'll discuss and translate. So the first word is to accuse, and for example, he was accused of a serious crime. He was accused of a robbery, murder, stealing, breaking and entering, and something else. Тобто він був звинувачений в. Accuse – у нас звинувачувати, тут у нас пасивна конструкція, і для нього є типовим суфікс of, тобто нічого іншого далі бути не може. У нас завжди accused of a crime, accused of something, accused of means misdemeanor. Саме звинувачувати в у нас буде з of. Next word is attorney, and this word is oftentimes confused with lawyer. We hear the word lawyer, we hear the word attorney. Attorney is also like a lawyer, but more narrower meaning. Тобто attorney – це в нас швидше ближче до адвоката, так, а lawyer у нас юрист. Тобто attorney is a kind of lawyer, a specific kind of lawyer. Next word is bribe. For example, their attorney bribed the judge into giving a lenient sentence. Bribe – it's both a noun and a verb. Bribe – це у нас як іменник, так і дієслово. So, to bribe someone – у нас це давати хабар, так, або платити хабар, а bribe – це сам хабар. So, bribery – it's a sign of corruption, yeah? Their attorney bribed the judge into giving a lenient sentence. Тобто їх адвокат підкупив, так, суддю, щоб той дав більш lenient, більш м'який, такий толерантний sentence, вирок. Слово sentence у нас буде далі, так, воно не завжди означає речення. Next, copyright or copyright infringement. So copyright is like the law that protects intellectual property, and infringement. Infringement – це швидше порушення, аніж злочин, так? Unlike felony. So felony, it's more like a serious crime, and infringement or misdemeanor, it's not such a serious crime. Next pair, it's court versus trial. У нас два слова обидва означають суд, але court – це швидше приміщення суду, так? And trial is a process. So I will go to the court for the trial, yeah? He'll go to the court, but for the trial. So the trial will be happening in that court, in the court. Next one is defend. To defend someone in court. Захищати когось в суді. So attorneys typically defend people in court, yeah? Defend accused people in court. Next word is evidence. Nas evidence, an example. The study finds little evidence of overt discrimination. So evidence is always singular. Це слово у нас ніколи не буває в множині, воно завжди в формі однини, доказ, так? Evidence – це доказ. І the study – дослідження, або в даному випадку дослідження знаходить так мало доказів відкритої дискримінації, overt discrimination. Тут одразу це речення цікаве в кількох місцях. Ну, по-перше, evidence у нас uncountable, незлічуване слово, тому ми кажемо саме little evidence, мало доказів. Тобто ми сприймаємо доказ як наче речовину, так, яка не ділиться. Тобто ми не скажемо там a few evidences, no, it's not okay, but we say a little evidence.
So evidence is always uncountable. Next word is felony. So felony is more serious crime than infringement or misdemeanor. For example, he pleaded guilty to 6 felonies. He pleaded guilty to 6 felonies. Він визнав свою провину так, в 6 злочинах. Plead guilty – це ще одна така фіксована, клішована фраза з legal English, означає визнати свою вину так само в контексті юридичному. So to plead guilty means accept the fact that you are guilty of some crimes. Next word is sentence. Sentence у нас не речення, а саме вирок суду, так, судовий вирок – це sentence in English. Або саме присуджувати когось до якогось вироку, з терміну тощо. So, for example, he was sentenced to 5 years in prison. У нас дуже типові конструкції. Somebody was sentenced to something. Так, хтось був засуджений до чогось. Знову ж таки, у нас пасив, так, пасивна конструкція. Його засудили до 5 років в'язниці. Неважливо, хто засудив. The fact that he was sentenced is more important. That's why we use passive in here. And the final word for today is to sue. Sue. For example, the fired workers sued the company. Sue means to start a legal procedure and to start a legal action against somebody. Це слово часто перекладають як засудити когось, але по суті це швидше ініціювати якісь судові процеси, тобто не факт, яким буде результат, так, але якщо ми починаємо якусь судову тяганину з кимось, так, то ми можемо сказати we sue this person. We often hear this expression that somebody kind of threatens to sue somebody. I will sue you. Це така погроза свого роду, так, тобто ініціює якісь юридичні процеси проти компанії чи людини тощо. To sue somebody. Regardless of the result, sue means to initiate the legal action. І наше речення перекладається як the fired workers sued the company, тобто звільнені працівники подали позов, так, проти компанії, незалежно від результату. So it could be like satisfied and they will get some compensation or not. But either way, they sued the company. Next part of our class is reported speech. Далі в нас невеличка граматична частина заняття, це reported speech statements. Report – це в нас, знаємо, що це звіт, так? Або, тобто звітована мова, тобто не пряма мова, мова, яку ми переказали. Так? В нас є пряма, тобто те, що було сказано як цитата, і не пряма, reported speech, те, що ми переказали. У нас тут табличка, як змінюються часи. І ми, табличку вивчати нам, звісно, не потрібно. Як змінюються часи від прямого мовлення цитати до reported speech. Ми просто розглянемо зараз закономірності, які тут відбуваються в таблиці, що змінюється, так, і зможемо, не користуючись нею, в принципі, завжди перетворювати речення з прямої в непряму, або переказувати чиєсь мовлення в непрямій мові. Давайте подивимось та розглянемо закономірності. У нас є речення, перше речення present simple, direct speech, тобто пряма. Direct – це пряма мова. Напряму, directly. I always keep my promises, she told me. У нас є її цитата. Я завжди дотримуюсь своїх обіцянок. У нас тут є quotation marks, є лапки, так, quotation marks, але вони не завжди будуть. Тобто тут так само ті ж правила діють, по суті, що і в нас в українській мові. Якщо це книга, діалоги, то ми не використовуємо quotation marks. Якщо це ми цитуємо когось там в неформальному спілкуванні, ми також можемо не використовувати зайвої пунктуації. We have no quotation marks, but this is a quote. Це цитата. Якщо ми хочемо цю цитату переказати, ми, відповідно, повинні зробити shift. Ми повинні часи наче потягнути на один час назад. Тобто present simple у нас переходить в past simple. Тобто ми переказуємо she told me that she always kept her promises. Вона сказала мені, що завжди дотримується своїх обіцянок. To keep promises, так, тримати обіцянки, дотримуватися. She told me that she always kept her promises. І тут в кожному прикладі буде відбуватися те саме. Тобто в нас буде відбуватися shift
на один час назад. Але тут є деякі нюанси, які хотілося б одразу address, так? Тобто не все так просто. У нас може бути це reporting verb в теперішньому часі. Тобто, наприклад, може бути не she told me, а she tells me. Вона мені каже. She tells me. І в такому випадку цього shift у нас не буде. Тобто буде все одно. She tells me that she always keeps her promises. Вона каже мені, що завжди дотримується своїх обіцянок в теперішньому часі. Чому ж так? Тому що діє правило узгодження часів, так? І часи повинні мати якийсь логічний зв'язок одне з одним. Тобто, якщо у нас є present, він притягує present. Якщо в нас є past, він притягує past. Відповідно, в нас повинні часи між собою координуватися. Не може бути she tells me в present simple, а далі вже reported part in past simple. Не може бути частина як репортована так в одному часі, а саме reporting verb вже в іншому часі. Тобто потрібно дивитися, щоб вони були узгоджені. Далі також роль грає наше ставлення до сказаного. Тобто, якщо ми віримо людині, так, то ми можемо залишити часи без змін. Якщо ми не дуже довіряємо, то ми можемо свій сумнів виразити граматично через те, що ми часи змінимо. Ну, тобто, I'm a good swimmer. I might say, I'm a good swimmer. Так, я хороший плавець. Якщо ви мені не вірите та хочете переказати мою думку, то ви можете змінити часи. Сказати, she tells me that she was a good swimmer. І тут вже така доля сумніву, тобто, наче скептичне ставлення до сказаного. Якщо ви перекажете це в теперішньому, she tells she's a good swimmer. Це таке більш нейтральне, тобто, мої слова не викликають у вас сумніву. Тобто є ще такі граматичні нюанси, тут дуже велику роль відіграє контекст. Але головне правило у нас завжди це узгодження часів та shift на один час назад. Як це відбувається? Наприклад, якщо в нас є present continuous, теперішній тривалий, у нас shift до past continuous. He's threatening to fire her out now. Він погрожує звільнити її зараз. They told us. Вони нам сказали, це цитата, it's a quote. І reported statement. They told us that he was threatening to fire her out then. Вони сказали нам, що він погрожував звільнити її тоді. Тобто в нас now зміниться на then. Зміниться обставина. Тепер на тоді. Because the context changed. Тому що змінився контекст. Так, він погрожував тоді, значить, now вже не актуально. Але знову ж таки, якщо ми завжди оцінюємо ситуацію реально, тобто якщо контекст не змінився, то відповідно наші обставини можуть також не змінитись. Якщо він щойно це сказав, а ми переказали, то ми можемо залишити now. It will be okay. Present perfect is shifted into past perfect. Тобто тепер present perfect у нас на past perfect змінюється. And example, Tom said, my friend has never denied such a possibility. And reported version, Tom said that his friend had never denied such a possibility. Тобто, що ми бачимо? Тут у нас ми наче зсунули часи один час назад, тобто з present perfect до або один аспект назад, так як завгодно можемо це називати, з present perfect до past perfect. І також діє правило узгодження часів, тобто у нас Tom said, had denied, both are in the past. Тобто дві частини є в минулому. Одна в простому минулому, інша в past perfect, але все ж таки це минуле, тобто часи узгоджуються, все тут окей. Далі past simple changes into past perfect. У нас past simple також змінюється на past perfect. They advised him to refuse last time, I said. It's a quote. I said that they had advised him to refuse the previous time. The last time у нас зміниться на минулий раз, попередній раз, тобто після цього могли бути ще якісь рази. Так? They said that they had advised him to refuse the previous time. У нас майже в кожному reported sentence з'являється оця частинка that, що. Тому що коли ми щось переказуємо, то відповідно нам потрібно додати частинку that. Далі в нас зміни відбуваються і в майбутніх реченнях, якщо ми їх переказуємо. Тобто will змінюється на would, can на could, may на might, тобто модальні слова також змінюються на
їх минулу форму. І наші приклади. The chef will blame him, they said. They said that the chef would blame him. Тобто у нас, відповідно, ми дивимося з точки зору минулого, так, вони сказали, що шеф винитиме їх, так, і нам потрібно will, якщо це не цитата, а змінити на would. Тобто це future in the past, так, майбутнє в минулому. Ця зміна повинна відбутись, і знову ж таки у нас часи вже узгоджуються. So said is coordinated with would. Could. Sam can easily recommend a good employee, he told. Так, Sam може легко порекомендувати нового employee, працівника. Наш суфікс і. He said that Sam could easily recommend a good employee. Так, він сказав, що Сем легко міг порекомендувати хорошого працівника. Знову ж таки, coordination of tenses, said and could. Those two words are coordinated. May changes into might. She may insist on her rights, my assistant said. My assistant said that she might insist on her rights. Тобто, якщо мій помічник сказав, що вона могла б наполягати на своїх правах. Тут у нас один загальний принцип. Так, цитата, вона наче в реальному часі, так, події в реальному часі, бо це цитата, пряма мова. Якщо ми хочемо цю мову переказати, нам, відповідно, потрібно зробити shift, тобто змінити часи на один час назад. Звичайно, це залежить все. І змінити також обставини. Тобто в нас зазвичай там вчора змінюється там yesterday на the day before, так? This week там зміниться на last week, там today на yesterday, але це все залежно від контексту. Тобто ми дивимося, наскільки змінився контекст. Якщо він не змінився, це може бути it could be still about today. Так? Можемо все ще говорити про сьогодні, тому тоді, відповідно, нічого змінювати нам не потрібно в плані обставин. Так, а якщо ми переказуємо чиєсь мовлення, відповідно, часи суваємо один час назад. Тут одночасно кілька правил, так, пояснюють, чому нам потрібно це робити. Ну, якщо ми там поглянемо знову ж таки на цей past simple, past perfect example, і глянемо на наше репортоване речення, I said they had advised him to refuse the previous time. У нас також потрібно думати, яка ж дія була старіша, так? Тобто та, яка відбулася раніше, відповідно, має бути в past perfect. Ну і тут, звісно, що спочатку they had advised him to refuse the previous time, and after that I told you about that. Тобто тут ще і грає роль порядок, так, і все логічно, і узгодження, все логічно зводиться до того, що нам потрібно зробити цей shift одне речення назад. Ну, звісно ж, нам потрібно спробувати це попрактикувати. На жаль, в нас досить багато людей, тобто все-таки така більш формат лекції, не завжди виходить вдало попрактикуватись достатньо, але я пропоную такий варіант. Хто бажає, хто має якесь таке простеньке речення, якусь ідею, так ми можемо написати пряму мову, тобто цитату, а потім репортоване речення, тобто як ми його перетворили. Так, і тоді ми зможемо оцінити, як у нас відбувся цей shift, чи належним чином, тобто якусь цитату, там quote, and then your reported version, і свою репортовану версію. Хто має ідею, може поділитися нею в чаті. Так. Чекаю на якісь речення. Можемо quotation marks пропускати, так, можемо одразу цитату подавати, а потім її репортовану версію.
Так. У нас тут питання про French type quotation marks. Ну, це ті, які в нас тут і подані, так, в direct прикладі, тобто ті, до яких звикли ми, а не ті, які просто inverted commas. Nowadays, it all comes to simplification, так, все йде до спрощення, то, відповідно, те, що коротко пишуть, тобто менше тексту, це і більше використовується. So, of course, English type inverted commas are more popular than French type quotation marks, but from time to time you can use them as well. That won't be a problem. Okay, we've got some examples. He told me to go abroad now. He had told me to go abroad. В нас немає тут в прикладу немає прямої мови. So, he told me to go abroad – це не пряма мова. А пряма мова була б go abroad. Їдь за кордон, так? Go abroad – це пряма мова. І тоді ми могли б це репортувати. He told me to go abroad, так? Але це в нас не зовсім наша тема. Or that I had to go abroad. He told me that I had to go abroad. Тоді це була б наша тема, так? А в даному варіанті жодне з цих речень не є цитатою, так? He told me to go abroad. У нас тут ніде поставити quotation marks. She said I want to walk. She said that she wanted to walk. Окей, це речення вже краще, воно нам підходить по темі, але дивна фраза I want to walk. I want to walk around, or I would like to go for a walk, якось звучить трошки not authentic enough, I want to walk. But grammatic transformation is perfect. Тобто граматичне перетворення в нас чудове. She said that she wanted to work. У нас відбувся shift на past simple. Все правильно. My mother told that I took care from my brother. Ну тут my mother told that I took care of my brother. Took care of. Тільки that I, тобто take care of somebody, так, саме з прийменником of. Але в нас немає цитати, так, це вже одразу reported sentence. We still need a quote, тобто нам все-таки потрібна цитата. I can write this article, she said. He said that he could write this article. That's perfect. Чудово. У нас є can write this article, змінилось на could write. Тобто відбувся shift з can на could. Тобто модальне can змінилось на модальне could. На свою минулу форму. That's great. They complained it's too expensive. They complained it was too expensive. Perfect. Тут все прекрасно, тільки нам в другому випадку вже не потрібні quotation marks. Ми ж перетворили це в непряму мову, тобто це більше не цитата. Ми можемо додати слово that, що вони поскаржилися, що це було надто дорого. They complained that it was too expensive and no quotation marks. Нам уже не потрібні знаки цитування, лапки. I take care of my brother, my mother told me. Ну, тут буде швидше you should take care of your brother. My mother told me, будуть лапки. My mother told me that I had to take care of my brother. Так, взагалі should, воно не змінюється. Тобто воно може бути, воно не має минулої форми, ми можемо її залишити. Окей. I sent message to her. She told me that I sent message. Okay, send. Past present simple into past simple. That's okay. They told us that you are fired. They told us. Так, тоді us нам потрібно через you. They told us that we are fired. Тут потрібно так в нас пофіксити прийменники, тобто все-таки, якщо це цитата, то вже не you, а we, так, якщо це про нас йде мова. Такі незначні нюанси. Але так, я бачу, що в основному все окей, тобто ми, якщо маємо пряму мову, і коли ми її перетворюємо на непряму, у нас відбувається shift на один час назад. І в перетвореному реченні нам вже ніякі лапки не потрібні, так, ні French type quotation marks, English, not even English standard type quotation marks, neither of those. Нам не потрібні лапки, тому що це вже не пряма мова, це вже переказане мовлення з зміненим часом.
Тож, я думаю, на цьому ми з граматикою можемо завершувати, а далі в нас наші звичні подарунки від компанії English.com, з якою ми спільно проводимо ці заняття, лекції для вас. І компанія English.com пропонує нам, звісно, 2 months premium access to ED Words. It's their app, with promo code. The set of words, interactive smart training, statistics of learning, and competition with your friends. You can also study with a tutor, with a digital platform. You can practice with native speaker, which is great. You can also have your personal supervisor to track your progress. So, and also you've got some useful links to practice on your own. So, set of words, legislation in English, тобто тематичний набір слів, також стаття на тему AI clears up images of fingerprints to help with identification. У нас fingerprints – це відбитки пальців, так? І identification, тобто стаття про те, як штучний інтелект спрощує розпізнавання через fingerprints. Video, the FBI Australian Amber Heard, and more videos about mixing business with pleasure. So all of that is useful, especially video content when we want to enrich our vocabulary, and practice our have a proper pronunciation in front of us. So go ahead and research those links. And I'm very grateful for your attention. Despite all the troubles, electricity issues, and blackouts, some of you are still able to join us and learn together a bit, maybe memorize something or remind some little things. Вдячна всім, хто, незважаючи на різні труднощі, так, з електрикою тощо, зміг сьогодні приєднатися, щось для себе згадати, відкрити якусь тему, яку потрібно повторити, тощо, якісь нові слова, фрази. Я думаю, що кожен заняття щось для себе корисне. Тож, я дуже сподіваюся побачити нас ще в більшій кількості у понеділок о 19:00 за графіком. Так, so let's hope no emergencies will stop us from learning together. So stay safe, take care, and see you on Monday. Goodbye, everybody.